Тільки-но затягнули рядки артисти, і в очах сивих глядачів з'явились яскраві кольори спогадів. Кожен пам'ятає своє – фронт, тил, дитинство, розповіді рідних. Але усіх об'єднує спільна війна, спільна перемога та спільна батьківщина. Наші матері плачуть, і ровесники мовчи грустять. Ми не знали любви, не зведали щастя ремесел. Нам досталось на долю нелегкая участь солдат. Артисти хвилювалися, і не тому, споють так чи ні. Для них головне – дійсно відчути той страшний час і правильно передати почуття. І сказати дякую людям, які високою ціною заслужили перемогу. Колыхались впереди немецкие спины, болтались из стороны в сторону, потому что шатало вас, кого будто в доску пьяного. И такая боль во всем теле горела, что рычал он от боли, то и рычал, и плакал. Трагічне та велике свято День Перемоги. Воно дороге всім сім'ям країни. У когось воював дід, з чиї сім'ї з фронту не повернувся батько. А хтось всі 4 роки чекав повернення чоловіка. Це події не лише однієї родини, це історія країни. Її потрібно зберігати, поважати та передавати з покоління в покоління, бо з кожним роком стає все менше людей, які на власні очі бачили жахи війни. Олена Тарасенко та Наталія Шевченко. Новини телекомпанія «Луч». Мой сын, мой